А королева Великої Британії нагребує громадським транспортом. Єлизавета ІІ із чоловіком і королівським почтом прибули з Лондона до Кембриджа на звичайному потязі, а потім пересіли на рейсовий автобус. Її величність обрала місця на першому поверсі даблдекера. Її чоловік, герцог Единбурзький Філіп, сів навпроти. Подорож тривала не більше півгодини. На вулиці королеву вітали здивовані переході. У Кембридж Єлизавету ІІ запросив один з інститутів. Королева прийняла запрошення, однак від послуг власного водія відмовилась.